Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Ми з вами наближаємося до перехрестя з круговим рухом. Транспортні засоби, які рухаються по колу, вони мають перевагу, оскільки рух по колу – це рух по головній дорозі. Тому першим проїде дане перехрестя водій синього автомобіля, після чого ми зможемо продовжити рух. Правильна відповідь – 1.